Отож, ми спробували ваші страви та підвели підсумки. Але перш ніж оголосити результати, хочу сказати, що ми маємо приємний бонус для переможця цього конкурсу. Це автоматичний вихід у фінал. Чудова новина. Отож, я з Римою оцінив ваші страви. Ми все продумали гарненько. І сьогодні перемагає команда червоних. Це такі емоції не видали. Молодці, я вас вітаю. Один з учасників шоу сьогодні потрапляє напряму в фінал. І ця людина є в червоній команді. Ця людина, яка сьогодні, і не тільки сьогодні, а плідно працювала протягом всього часу в шоу, яка мені дуже подобається, я слідкую за її роботою, це є Віталій, я вас вітаю. Ви в фіналі. Мені би дуже хотілося, щоб фінал пройшла Ліза. Она очень хорошо работала в команде, у нее идеи прямо аж бурлили. Она и одно предлагала, и второе, и третье. Очень-очень хочется, чтобы прошла Лиза. Ну, в якийсь момент виникла думка, а чого не я? А чого не я автоматично попадаю в фінал? Ну, але насправді, проаналізувавши роботу, я не вважаю, що це було несправедливо. Дійсно, Віталій, він цього заслуговує. Це, ну, класний шанс для нього. І, ну, Анатолію видніше 100%, хто краще працював. Я, ну, приємно здивована, по-перше, дуже рада за нього, тому що він у нас найстарший учасник. Він, ну, 100% думаю, що він не показує цього, але він найбільше за всіх хвилюється. Найбільше. Але він дуже молодець, він старається, він багато знає, він, ну, так як і молодь, намагається поглинати все нове і чомусь навчитися від них, від того, що ми тут маємо. І все ж таки в нього є такий досвід виживання і роботи в лісі. Це також, якби, грає на його користь. Я думаю, наша команда взагалі програла не за того, що нам не вистачало ножів, чи нам не вистачало плити, чи ще щось. Ми просто програли по смаковим якостям із-за того, що перший раз готували люди цю страву. В когось це вийшло краще, в когось вийшло це гірше. Настав час вердикту. Всі ми пам'ятаємо, що по результатам конкурсу у нас є один фіналіст – це Віталій. Він сьогодні не бере участь у номінації. Так от, сьогодні наше шоу покидає Світлана. Світлана, на жаль, ви сьогодні дійсно покидаєте наш проект. Ви були прекрасним командним гравцем, ви приготували прекрасний десерт, мені це дуже подобається. Я надіюся, що в місті Рівному ви відкриєте свою пекарню і ви будете радувати рівнян не один день прекрасними десертами. Я буду ваш постійний клієнт. На жаль, ви сьогодні показали поганий результат в командній роботі, ваша команда програла. До того всього в конкурсі спецій ви набрали мало балів. Тому це все сприяло тому, що ви сьогодні покидаєте наше шоу. Дякую вам за участь, гарного настрою, чекаємо ваших десертів в місті Рівному. Вітаю вас, друзі! Нарешті настав той день фіналу. Сьогодні фінал екстремального кухаря. Я вас всім вітаю, ви молодці! Отож, в фіналі Зорян, Ліза, Віталій. Ви пережили багато емоцій, багато всяких конкурсів, переживань. Ви молодці, ви з цим справились і ви заслужили свої місця в фіналі. На сьогодні вас чекає дуже серйозне випробовування. Ви набули досвіду під час перебування на проєкті, і тому ви змушені зараз проявити свій досвід, показати, що ви вмієте.
Головним призом нашого проєкту є навчання в кулінарній академії Ігоря Брагене в місті Києві. Другий приз особисто від мене та від мого нового кулінарного проєкту Food Go, професійний кухарський ніж з Японії Global, що допоможе вам в майбутньому навчанні чи праці в цій сфері. Переходимо до фінальної частини екстремального кухаря першого сезону. Ви повинні приготувати основну страву та закуску. Сьогодні ви маєте приготувати страву свого життя, найкращу страву у своєму житті. На це у вас є одна година часу. Я вас за вас болюваю, переживаю. Оцінювати вас будуть в кінці програми дуже цікаві люди. Тому постарайтеся викладатися на всі 100%. Час пішов! Вперед! Я хотів приготувати брускети. Брускети ніколи не готував, але, ну, не знаю, воно мені теж своєю простотою дуже подобалося. Головний подарунок для мене — це якщо мене покормлять, тоді я подумаю, чи соглашусь. О, в мене 450, чуєте? Все, нормально. Star, I like the way you smile. You got the model eyes, try me on for size. Зоян, слухаю вас, що ви? Я сьогодні готував равіолі з рікотою та шпінатом і грибами. З башковим соусом. Вже бачу помилку. Сирі овочі в страві. Це недопустимо. Потрібно було їх прогрилювати і подати равіолі з грильованими помідорами черрі, бо дуже прекрасно. Приготовлено дуже добре, але тісто дійсно на сире. Якщо Рима каже, що це старе, я навіть не буду коштувати, бо це дуже велика помилка подавати стару справу на огляд суддів. Що там? Читай. Вас дивує великий обсяг роботи, проявіть жорстокість. Ну, що тобі можеш... зараз десь кабана заставлять зловити, закромсати, навірно. Жорстокість. 20 метрів. Ну йдемо через 20 метрів за пашу. Я б радувався, коли став в одну команду з Болі, тому що в нас є багато чого спільного. Кремозове яблуко. Як ви кремозував? Я спочатку дав масло. Так. Трошки, ну, спочатку нагрів трохи сковородки. Вишкове масло? Так, вишкове. Супер, молодець. Анатолій, спробуйте. Яблука дуже добре прокарамелізовані. Так, кориця — це дуже гарний елемент. Соус дуже густий. Креманки, соус там. Креманки не вистачило просто. Діло в тім, що я бачив креманки позаду вас на землі. Ого, щось непонятно. Ага. А пощупати можна? Звичайно, все, можна пробувати. З цим з деревом, я забувся. Ну? Взяли їм, як це називають, чесно, не помню. Кажі. Зоріан, ну, це дуже легко. Це сюрприз для вас. Ну це зйолок, я грав. Ще одна відповідь і 5 спецій вгадано. Отож, 3, 2, 1. Все. Зорян, це хвоя.
Ого, як воно працює? Це інтересна штука. Як тільки нам дали старт, можна сказати так, в мене в голові зразу все переплуталося. Тобто завжди в мене в голові якби, є порядок, якби, всі твої дії мають бути сплановані чітко. А сьогодні щось пішло не так. Фу, як руки тут трусяться, часник не можу почистити. І що ж робити? Ага, ти теж розпакував її. Я це... спочатку не зрозумів, як воно відкривається. Я теж не розумію, як воно працює, який принцип дії цієї штуки. Перші минут 5-10 я не особо швидко шевелився. Як-то воно у мене не пішло дуже швидко. А потім, коли пару раз побігав вверх-вниз, воно вже так, прибіжав на кухню, быстренько сделал, побежал обратно. Что-то сделал, смотришь, ага, это нужно обратно в холодильник бежать. Побежал в холодильник. Очень много времени вот эта беготня занимала. Ну, просто очень много времени. Так, мексиканська кухня Віталія. Прошу, презентуйте. Енчилада куриця. Там сама начинка, там не просто курица. Так. Там ще було, коли курица протушувалась, оставався вот этот соус. Так. І я туди добавляв яйця, розбивав їх, і воно вони не збились, і воно вийшло таке немножко жидковате, немножко вже... Тобто це таке непритаманне мексиканської кухні, це якби ваша така ідея, такий фьюжн української кухні і мексиканської кухні, правильно? Що таке позаки? Перець болгарський. Це якісь томати? Должен бути томатний соус. Я би хотів трошки, щоб воно було гостріше. Так як Мексика, ви ж самі розумієте, так. Гостріше, взагалі смак непоганий. Я зараз пару метрів туди пробігу, якщо там нічого не буде. Пару метрів, дві минути подивіться. Ми потроху йдемося тут. Понемногу йдемося. Хорошо. Дівчата! Ідіть зі мною! Мы, в принципе, предполагали, что если вот еще чего-то там с закрытыми дверями, то там, скорее всего, будет мясо. Хотелось какого-то мяса. Мне не подобаются жирные. Мало спецій і перепалені. Далі. Мало часу у вас. Вроді як не чай, похоже. Ні, це не вірна відповідь. Дякую. Я базилік не особо часто використовую. Ну, я мог його не подати. Мені звичайно показало, що це чай. Ця людина, яка сьогодні... І не тільки сьогодні, а плідно працювала протягом всього часу в шоу, яка мені дуже подобається, я слідкую за її роботою. Це є Віталій, я вас вітаю. Ви в фіналі. Що? А тобі наверх коли? Скоро вже. Чи не? Вже? Якщо ти мене одного покинеш? Як так? Я ще ж не улавлю ход твоїх так. Мислей, але вони мені не нравляться. Не нравляться. Ти
Та мені то так добре, я один, мене ніхто не чіпає. Готовлю собі. Спокійно. Ах, а що ж робити? Як тебе діла? Скажи, поговори хоч ти зі мною. Мені тут скучно, я тут сам стою і зі мною ніхто не може поговорити, я взагалі тут потеря. Так. Воно мені так покоцять. Де він? Який молоточок? Там нема нічого. Так не вийде. Він в мойці. Іди на твою мойку. Треба було якось сказати? Ні, якби ти сказала, що тобі треба молоток, я б його і не заносив. Слухай, ти не знаєш, а зверху соєвий соус є чи ні? Нема. Немає, так? Це погано. Приїхали неясно куди. Мала бути якась база, приїжджаємо в поле. Ну окей, коли сказали бігти, ну така в мене була реакція, я насправді не дуже біжу і не швидко бігаю, ну але нічого. До вашої уваги італійська фрітата і з варіацією капрезе, проте замість базиліку бланширований шпарат. Чудова ідея. Пробуємо. Так, це за хвасир. Так, зверху моцарелла. Моцарелла. Розтопилася. Фрітата пережарена. Спеції не відчувається. А взагалі смак прекрасний. Тому деякі помилки є, але чудово, не подобається. Трішки важче, так? Це вона одна чи це якась суміш? Я вона не знаю. Вона така по структурі. Думайте. Може це хмелі сунелі? Все вірно, правильно, молодець. Ніби нюхаєш приправа до плова, приправа до шашлика. Щось таке не можеш визначитись. І я чесно хмелі сунелі сказала, ну просто вже так наугад. Наугад і дійсно вгадала. Сьогодні перемагає команда червоних. Конкурсах не готували. Ми не працювали взагалі з цим м'ясом. Насправді, хоча це дуже простий з першого погляду продукт, але його дуже легко пересушити. Тому я вирішила обрати саме курятину, оскільки такий просто складний продукт, але все-таки з ним треба вміти працювати. Я ризикнула. Ризикнула в поєднанні смаків для саме цієї начинки. Я люблю дуже експериментувати з смаками і люблю поєднувати непоєднуване. От саме тому я обрала таку начинку. Стосовно закуски, дуже було в мене багато ідей, дуже багато варіантів. Я все-таки вибрала класику. Класику, тому що італійські брускети це дійсно максимально класична закуска, але я зробила її цікавою по-своєму, використовуючи наші українські автентичні карпатські продукти.
Нет, мне он подарил. Да я, нет! Я не брал, он мне не нужен еще. Я слепа, дурна, я не бачу блендер. Ну, тут стоял. А никто не брал в нашем участке? Ребята, что это такое? Кто ж мы, я ж тоже бачила, где он? Это ты взял? А на что мне блендер? Что мне? Ребята, ну це так не робиться, ну ми ж положили спеціально. Це тільки венчик, де сам блен? А судді хто? Дивіться далі. Хто ж оцінюватиме страви наших учасників у суперфіналі шоу «Екстремальний кухар»? Не перемикайте!